1 квітня в Україні з'являться нові газові платіжки із додатковими показниками тепловартості газу. Подання цих параметрів блакитного палива в енергетичних одиницях – норма європейської моделі газового ринку. Адже розміри плати за газ повинен залежати від його якості. Поки що населення сплачує майже по 7 гривень за один кубометр. Згідно з постановою Нацкомісії з регулювання енергетики та комунальних послуг від 26 січня 2017 року, газові компанії з 1 квітня поточного року повинні вказувати в квитанціях, окрім обсягу, нові параметри. Це кількість використаної газової енергії в трьох одиницях виміру – кіловат-години, гігакалорії та мегаджоулі. Таким чином, об'єм природного газу, який зараз споживачі сплачують за кубічні метри, буде переводитися в обсяг енергії природного газу. Тобто споживачі будуть платити не за фактичний фізичний об'єм спожитого газу, а за енергетичні одиниці, саме ту калорійність, яку вони використали. Запропонована модель виглядає так. Оператори газотранспортних станцій та розподільних мереж визначають всі можливі маршрути постачання газу і точки, де будуть проводитися заміри його теплотворення. Воно встановлюється як максимальне середньозважене значення теплоти згоряння на кожному маршруті. Потім дані передаються операторам газорозподільних мереж. І на сайтах газорозподільчих компаній будуть викладатися маршрутні листи, де кожен споживач зможе прослідкувати, на якій він знаходиться гільці подачі газу газорозподільчими мережами, і зможе вирахувати сам самостійно. Розрахункові листи з новими показниками теплотворення будуть носити суто інформаційний характер і на розмір оплати за газ поки не впливатимуть. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини.